все буде класно, але це ж буде жах, а не картинка. Дійсно, направили вже декілька повідомлень до них. Вони на сьогоднішній день не платять за землю. Це основна претензія наша до них. І друге, це неналежний стан фасадної частини будівлі. Він дійсно аварійний, тому ми в цьому напрямку працюємо. Іншим шагом буде це повідомлення в прокуратуру щодо несплати земельного податку і далі це судебне рішення. А можливо так, що ми в рамках судового рішення могли забрати у власника цю будівлю за неналежне використання її в місті? На жаль, є різні практики щодо судових справ, тому сьогодні казати про це, мабуть, рано. Ми повинні пройти спочатку всі інстанції, прокуратура, суд. Я розумію, що далі буде апеляція, касація, це буде довга процедура, але, мабуть, шанси є.